Привіт, моє сонечко. Я знову тебе бачу. Я живу і ти живеш. Це так в нас завжди. А це ще старшенькі, це постаріє, оце постарше, оце. Ну, а це мій ровесник, якого я люблю. Це місцева жителька Ніна Гриценко. Каже, в музей, який заснувала її подруга Любов Мельникова, приходить постійно. Щоразу вітається із рушником, вишитим у рік її народження. Говорить, тут панує особлива аура. Коли я сюди приходжу, то я ніби повертаюся в своє дитинство. Ну, ви ж подивіться, наприклад, речі такі, з якими я росла. Від себе, від душі, і щоб для людей оце зробити, це дорого стоїть, я вам скажу, просто там, чисто по-людськи. Створювати музей Любов Мельникова почала у 2016 році в сусідській хаті, яка 7 років стояла у Франківці пусткою. Власники, каже, померли, нащадків не лишилося. То і так вона осталася, а як вона ж заростає кругом. Я покійному своєму чоловіку кажу, знаєш, а давай, кажу, а вона вже перейшла в сільську роду ця хата. Кажу, знаєш, а давай, кажу, спитаємо в сільській роді і приведемо, кажу, в порядок. Створити музей, говорить жінка, хотіла на зразок бабусиної хати. Дуже мені хотілося білих стін і вишитих рушників. Згадувала часто бабусь своїх, особливо влітку, як зайдеш у ту глиняну хату під соломою, рушники і травою застелена хата. Першими експонатами стали мамині рушники та власноруч вишиті ікони і серветки, розповідає Любов Іванівна. Потім речі старовини почали зносити односельчани. 1951. Це теж жіночка принесла, теж каже, на щоб і моя часточка була. Це, каже, ще вишивала моя мама, теж так само. А отут ось із 1966 року, оце привезений рушник із Кединої гори. Це моя подружка приїжджала до мене в гості і привезла оце на пам'ять. Тож, це, каже, моя свекруха вишивала. Це житель нашого села приніс, теж знав, що я збираю старовинні речі. Приніс і каже, на, каже, це я знайшов на горищі, тут я, каже, в ній виріс. А тому чоловікові вже більше як 70 років. Аби кожну річ привести до ладу, каже жінка, доводиться витрачати чимало часу та зусиль. Пояснює, багато старовинних речей знаходить на смітниках. Я не риюся так як бомжі. Я проходжу, що, ну, яка річ мені в очі кинулася, але як бачу, що там простині рушники повикидали картини, душа болить. Ось ці картини, пригадує пані Любов, були непрезентабельними. Оці картини я знайшла у лісосмузі, їх відреставрувала і вибілила і привела їх у порядок, у належний стан. Про цей музей мало хто знає, говорить місцева жителька Валентина Матвійчук. Хоча, додає, з часу заснування його вже відвідали охочі з різних куточків України та з-за кордону. Наскільки я читала трошки в Вікіпедії, значить, це 2 музеї на всю Україну, які зроблені своїми силами і вдома. Це в Полтавській області, я забула, яке село, жіночка так само зробила музей, і Люба Івановна наша. Відвідувачів пані Любов приймає безкоштовно, а дітям на згадку, розповідає донька Маргарита, дарує сувеніри. От мама робить такі мотанки, ну, якщо є в кого таке бажання, то ми, ну, такі мама дарує мотанки відвідувачам. Нині Любов Мельникова із донькою Маргаритою утримують музей за власний рахунок та своїми зусиллями. Та все ж, каже односельчанка Наталія Гвоздь, потребують жінки і сторонньої допомоги. Одне діло створювати красу і щоб цей музей діяв, а інша справа, ще треба утримувати в належному стані саму будівлю. Одинокій жінці це дуже важко робити. Наразі, додає жінка, ремонту потребує дах приміщення, тому гуртом шукають охочих допомогти. Наталія Старинець, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.